Всім привіт! Вітаю вас на каналі ШарАгро. З вами я, Ольга Шарапанюк. Сьогодні ми знову завітали в господарство Максима Заріцького. І він нам на прикладі груші покаже і розкаже, власне, для чого необхідні зелені операції і як їх проводити. Максим, поясни, будь ласка, нашим глядачам, що таке зелені операції, для чого їх проводять і коли їх проводять. Доброго дня! Отже, навіщо ми проводимо зелені операції? Перше – це освітлення крони. Тому що значна кількість гілок у нас її загущує і, відповідно, менше потрапляти сонце до плодів, гірше забарвленість. Інше – це регулювання росту. Ми викидаємо зайві гілки, трохи послаблюємо далі регуляторами росту і, відповідно, стимулюємо закладання на нововідросших пагонах генеративних бруньок. Проводимо ми їх, дивлячись, це ситуативно, тому що ми відштовхуємося від часу першого внесення регулятора росту. Тобто є проексидіон кальця, ми його застосували, проходить 30-35 днів, ми десь на 27-30 день робимо зелені операції в саду і далі знову її вносимо для того, щоб оці зрізані пагони, які будуть відростати, щоб вони знову не поросли такими великими однорічними гілками. Ну що ж, Максим, тоді покажи нам, будь ласка, на прикладі, у тебе тут груша, груша непроста, груша непростого стандартного формування. Якщо можна, кілька слів скажи про це формування і далі підемо по зелених операціях. Отже, по груші. У нас тут дещо нестандартне формування і ми почнемо з невеличкої передісторії, чому ми вирішили саме зробити таку форму крони. В нас є три провідники основних. Плюс стіл і, відповідно, перший ярус напівскелетних гілок. Чому таке формування? Оскільки підщепа ВА-29 на ґрунтах Черкащини досить сильно росла. Книжка пише, що це в нас напівкарлик. Відповідно, в наших умовах це типова середньоросла підщепа. Тобто потужний горизонт у нас в чорнозему близько десь до 70-75 см. Відповідно, досить велика кількість поживних речовин, і вона досить сильно росте. Тому при формуванні звичайного веретена ми вирішили, в принципі, що в нас є досить значна відстань між деревами. Тут схема посадки 4 на 2 метри. І, відповідно, ми можемо далі в цій площині крони її розширяти для того, щоб максимально ефективно використати відстань між кожним сусіднім деревом для того, щоб в майбутньому, ось, наприклад, цієї гілки, це дворічно на наступний рік, тут буде вже завантажуватися плодами. Тобто максимальне використання можливостей вільного простору, плюс додатково тут стоїть система захисту від граду, в майбутньому буде натягуватися сітка. Її конструкція дозволяє витримувати значні площини навантаження. Тобто, якщо ми будемо розтягувати дерева, в деяких випадках будувати, як ось на цьому дереві, четвертий провідник, конструкція буде витримувати і навантаження від вітру, і відповідне майбутнє навантаження самого маси дерева і маси врожаю. Є можливість робити подібні речі, їх необхідно робити. Як казав один колега-садівник, сад має бути не гарною лялькою, а він має приносити прибутки. По зелених операціях, що в першу чергу необхідно нам робити? Ми мусимо видалити всі гілки довжиною більше 15 см, оскільки вони є непродуктивними і вони будуть завантажувати далі крону. Подібні речі робляться виключно за умови подальшого регулювання препаратами, які мають ріст-регулюючу дію. Тобто це має бути тільки проексидіон кальцію. В нашому випадку це Регаліс Плюс. Ми його застосовуємо тричі. Тобто по досягненню довжини приростів після цвітіння близько 5 см. Далі. Після проведення зелених операцій, і оскільки це в нас літній сорт, третій раз ми застосовуємо після збору врожаю, це десь початок серпня місяця. І відповідно це має зупинити
другу хвилю росту однорічних пагонів. І на прикладі ось таких гілок коротких ми подаємо, там далі подивимося ближче. Має закритися точка росту, початись диференціація, і з ростової бруньки має відрости далі генеративно. По регуляторам росту. Взагалі даний препарат не використовується на груші з двох причин. Перша, а, він не зареєстрований, б, є певна, скажімо така, ситуативність у використанні. Деякі сорти, крім того, що зупиняється або частково пригнічується ріст пагонів, може бути зупинка росту плоду. Тому, якщо ви послухали і вирішили зробити так, як ми, наприклад, пропонуємо робити в своєму саду, вам необхідно перший рік протестити на тих сортах, які ви вирощуєте, вплив саме будь-яких препаратів проексодіону кальцію, це не тільки регаліс. Їх зараз на ринку тьма тьмуща, є там виробництво Італії, Німеччини, китаєцьке і т.д. і т.п. Тобто в даному випадку необхідно ситуативно перевірити вплив на рослину. По дозуванню. Три внесення. Після цвітіння за досягнення довжини 3-5 см – це 750 грам на гектар. Після зелених операцій – 750 грам на гектар. Це у нас 1,5 кг. І відповідно вже після збору врожаю – 750 грам на гектар в нашому випадку. В вашому випадку ви можете користуватися, якщо це зимові сорти, по 1,25, так само, як на яблуні. Тому що сенс в тому, що ми застосовуємо третє застосування тоді, коли вже немає плодів. Тобто ми нівелюємо цю можливість за надмірного частого застосування зупинки росту. Якщо ви вирощуєте якісь зимові сорти, наприклад, яблунівська, ноябрська, RX і інші, або осінні, то третього застосування бажано не робити. Зупинитися на двох, цього буде достатньо. І не перевищувати дозу 2,25 кг на гектар. Є певні аналоги регалісу, де рекомендують застосування до 6 кг за сезон під вашу відповідальність, ваші дерева, ваші експерименти, ваші майбутні доходи чи уже, скажімо, убитки від того, чи будете ви це робити і як воно спрацює. Отже, зараз ми покажемо саме технологію літнього обрізування, тих самих зелених операцій, вони можуть називатися по-різному, сенс все-таки однаковий. Починаємо із нижньої частини крони, із видалення надмірно довгих гілок. Тут, наприклад, є певна ситуація, що ми можемо залишити в даному випадку довгу гілку, для того, щоб потім її сховати під саме стіл, тому що в цьому секторі крони є вільний простір для того, щоб вона мала своє місце. Такі гілки до 20-25 см ми не чіпаємо. Тобто ось тут, на кінці, вже починає відбуватися часткова диференціація бруньок на генератив. Тобто сенсу зрізати немає, вона середньої товщини, вона не тонка, вона достатня для того, щоб на наступний рік тут був плід. Подібні гілки, наприклад, як ось цю, ми видаляємо, тому що її в даному випадку тут не місце. Кінці гілок, які формують стіл. Гілки, які знаходяться збоку від центрального провідника, точніше не від центрального провідника, а від провідника скелетної гілки, ми прирізаємо на 2-3-4 бруньки плюс-мінус. Кінець ми ріжемо, скажімо, стандартний клик в межах. Ну, тут коротше міжвузля, тому що застосовувався проексодіон. І відповідно тут виходить не 3 бруньки, а тут десь сантиметрів 10-12, близько 5 бруньок. Тобто цього достатньо. Далі, ось є гілка. І ви можете бачити, що вже починають формуватися короткі плодові утворення. Відповідно, з часом вони диференціюються, і тут буде майбутній цвіт. Ми їх залишаємо. Єдине, що ця гілка була видалена, ми показували попередньо на промо. Далі. Працюємо по тій самій схемі. Видаляємо всі гілки довші. За 30 см перерізаємо на клик. Гілки, які йдуть вертикальні, перпендикулярні до провідника нашої скелетної гілки, ми видаляємо.
Гілки ось такі короткі, але вони знаходяться внизу. Їх бажано теж прирізати для того. Тут просто не буде достатньо освітлення. Що знаходиться всередині? Видаляється також. Видаляємо бічні і клекуємо. Так само і тут. Всі горизонтальні, вертикальні гілки довгі видаляються. Ось такі коротенькі ми залишаємо. Тут робимо тільки клик. Переходимо далі в середню частину крони. Видаляємо довгі гілки. Поки видаляємо на висоту, скільки можемо дотягнутися, верхівку будемо прирізати з платформи. По часу це займає небагато. В принципі, для подібної обрізки по часу це орієнтовно десь 35-50 людиногодин для того, щоб обрізати приблизно гектар груші. Ефект від цього досить непоганий. Тобто ми ще додамо фото минулого року, де можна буде побачити, відповідно, після опадання листя, наскільки цей процес відбувається, наскільки довжина гілок нових, які відростають, велика, як відбувається диференціювання, і відповідно по цвіту ви вже можете потім оцінити саму якість проведення обрізки. Максим, ще одне питання. Ми бачимо тут не зовсім стандартної форми плоди. Буквально кілька слів. Чому так? Тут ще можна побачити не тільки нестандартної форми плоди, а їхню невелику кількість на таких великих деревах. Чому це так сталося? Тому що цей сорт має досить короткий період часу цвітіння, тобто близько 7-10 днів. В цьому році в нас попав період цвітіння. Із 7 днів це 5 днів дощі, відповідно не було жодних комах, які б могли проводити запилювання. І відповідно велика кількість завязі просто постане запилена. Можна було би скористатися гіберелінами, і ми ними користувалися для того, щоб зробити партенокарпічний плід. Але проблема в тому, що на період цвітіння температура була близько 7-8 градусів за Цельсієм плюс, і відповідно при такій температурі дані препарати не працюють. Їхня робоча температура – це від плюс 12-15 і вище. Тому відповідно низька кількість завязі, що це звичайно негативно. Негативно із фінансової точки зору і, відповідно, з фізіологічної для рослини, тому що все-таки плоди, забираючи на себе значну частку поживних речовин, зменшують габарити дерева, немає таких великих річних приростів. Форма плодів, ми тут зараз одненьким пожертвуємо, щоб показати ближче. Форма плоду досить така широко грушовидна, називаємо так. Два внесення гіберелліна, і в принципі ось ця частка наростає більше. Відповідно, так само просто плід починає більше, пришвидшується кількість зділених клітин, і він розростається. Плюс в тому, що більш крупноплідні плоди для літніх сортів це важливо, тому що дуже короткий період наливу і збільшення розміру плоду, і відповідно все-таки гіберелліни далі як працюють як партенокарпічний варіант. Можна в принципі розрізати, подивитися, є в ньому насіння чи немає. І тут скоріше за все насіння практично немає. Тобто в нас вийшов партенокарпічний плодик без насіння. Все-таки друге внесення, коли ще частка більш пізніх квітів цвіла, воно спрацювало і маємо ось такий результат. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм-канал Максима і на всі соціальні мережі.